Добрий день. В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Наталія Гузєєва. 6 викликів за день отримали закарпатські патрульні про випадки шахрайства в області. Про це сьогодні повідомила речниця відомства Марія Туряниця. Такі дані, за її словами, зафіксували 31 жовтня. Людям, зазвичай похилого віку, телефонували на стаціонарний телефон, представлялися їхніми дітьми, повідомляли про те, що потрапили в автопригоду з потерпілими і наразі потребують кошти для того, щоб їх звільнили зі слідчого ізолятору. Потім додому приходив нібито працівник поліції, показував підроблене посвідчення і жертва передавала гроші і так само ставала жертвою шахрайських дій. За словами Марії Туряниці, правоохоронці розшукують шахраїв, аби притягти їх до відповідальності. Також повідомляє, якщо ви потрапляєте в подібні ситуації, телефонуйте за номером 102. Тарифи на проїзд в ужгородських маршрутках хочуть підвищити через дорожчання цін на пальне. Про це сьогодні в інтерв'ю нашому каналу розповів голова Асоціації перевізників Ужгорода Олексій Куля. Що думають ужгородці про ціни на проїзд та коли нові тарифи будуть впроваджені, розкаже Марія Лукей. Наталія Олексій каже, їздить міськими маршрутками через день. Ну а що робити? У нас тепер все піднімають. То вже не чудо. Ну як треба мені їхати, куди сидіну? Буду платити, куди сидіну? Для пенсіонерів проїзд у міському транспорті за законом мав би бути безкоштовним. Валентина Лангвізер каже, водій маршруток в Ужгороді іноді ігнорують це правило. Тоді доводиться платити. Бо якщо почути слова, що вас вже треба на барвінок возити, а не в маршрутки, то вже представте собі як. Так що в основному немає таких доброзичливих. Місто боргує за перевезення пільговиків понад 3 мільйони гривень, каже заступник міського голови Ужгорода Ігор Фартушок. Це за ті перевезення, які були здійснені до цього часу, а до кінця року так вбачається, що цих коштів і не буде. Тобто там ще 3 мільйони. Перевізники просять підняти ціну квитка на міський транспорт із 5 гривень до 7. Їхні аргументи – підвищення цін на паливо та на запчастини для автобусів. На сьогоднішній день рентабельна ціна для перевезень – то біля 7 гривень. Одна машина в день в середньому витрачає біля 40-45 літрів диспалива. Тобто можете порахувати, якщо диспаливо коштувало десь в червні місяці 25-27 гривень, то зараз воно коштує 33-32 гривні літр. Перед тим, як затвердити новий тариф, потрібен моніторинг, каже заступник міського голови Ігор Фартушок. Скільки пасажирів платять повну ціну за проїзд, кількість пільговиків та стан автобусів. Перевірка триватиме щонайменше 2 місяці. Протягом цього часу ціну на проїзд у міському транспорті Ужгорода піднімати не будуть. На вулиці Підградській в Ужгороді відновлять односторонній рух. Його ведуть з понеділка 5 листопада. Про це повідомила речниця Ужгородської міської ради Алла Кохан. Нагадаю, двосторонній рух на вулиці Підградській діяв у зв'язку з ремонтом на вулиці Шумній. Там рух транспорту також відновили. Ремонт продовжують у 2019-му. Два дні укладатимуть верхній шар асфальту на ділянці дороги від села Сторожниця до вулиці Чорновола в Ужгороді. Про це повідомила речниця міської ради Алла Кохан. Нагадаю, Ужгородська міська рада через суд вимагає відшкодування збитків за неякісний ремонт вулиці Перемоги, який робив попередній підрядник. Через це міській раді завдано матеріальної шкоди на майже 900 тисяч гривень. Лікарні Закарпаття найбільш повно та регулярно публікують інформацію про наявні ліки, закуплені за бюджетні кошти. Про це повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Дані публікуються на загальнонаціональному онлайн-ресурсі «Є-ліки». Він створений для оприлюднення інформації про наявність у медичних закладах препаратів, які пацієнти можуть отримати безоплатно. На Закарпатті щотижнево оновлюють інформацію 95% лікарень, на Житомирщині – 94%, на Донеччині – 92%. Суспільне мовлення в Україні повинне бути профінансоване урядом відповідно до закону. Про це сказав голова Офісу Ради Європи в Україні Мортен Енберг. Він взяв участь у семінарі «Медіа без упереджень. Слова мають значення». Є український закон, там написано, скільки грошей треба давати. І ми, звичайно, ми вважаємо і ми думаємо, що треба, всім треба працювати згідно з цим законом. І про це ми говоримо з всіма нашими партнерами.
стандарти Ради Європи, там говориться про те, що суспільне мовлення, адекватний суспільний мовник – це є один із частин функціонування демократії. На цю годину у нас все. До зустрічі о 19:00.